Всім привіт! Мене звати Еліна і я всіх рада бачити на своєму YouTube-каналі. Якщо ви тут вперше, не забудьте підписатися, щоб не пропустити мої нові відео. Я готую для вас багато цікавого контенту. А сьогодні ми будемо говорити про соцмережі. Обов'язково додивіться це відео до кінця. Коли з'явився Instagram, це було щось нове, дуже цікаве. Це була не просто соціальна мережа, це був момент, коли люди вперше масово почали показувати своє життя. Можна було викладати фото, писати свої думки, підписуватись на цікавих людей, коментувати та спілкуватися. І все це виглядало дуже простим і навіть інтимним. Це, знаєте, як такий маленький цифровий щоденник, який раптом став публічним. А також ось цей момент підглядання, коли ти можеш підглянути не тільки до сусідів, а подивитися на різних публічних людей, блогерів, на людей, які живуть в різних куточках нашого світу, подивитися, що там у них та як. Інстаграм постійно оновлювався, додавались нові функції. І він ріс настільки швидко, що його зростання досі вивчають як феномен. Інстаграм запустився у жовтні 2010 року, і всього за 67 днів він набрав 1 мільйон користувачів. А це ще до ери TikTok і масового мобільного контенту. Станом на 2026 рік Інстаграм має приблизно 3 мільярди активних користувачів. Якщо просто вдуматися в цю цифру, це навіть не вкладається в голову, тому що це означає, що понад третина всього населення планети має інстаграм-аккаунт. Звісно, частина людей має кілька аккаунтів, частина неактивна, частина це боти, але масштаб все одно колосальний. Ми буквально живемо всередині однієї з найбільших цифрових систем в історії людства. Але десь по дорозі Інстаграм змінився. Коли блогерів стало дуже багато, почалась гонка. Гонка за ідеальністю, за увагою, за естетикою, за кращою версією себе. І поступово Інстаграм перестав відчуватися як простір людей. Він почав відчуватися як вітрина. Все стало тут занадто ідеальним. Світло, тіла, квартири, обличчя і життя в цілому. І навіть якщо людина розуміє, що це постановка, емоційно це все одно впливало. І у якийсь момент у багатьох користувачів з'явилося відчуття, що, мов, я не вписуюся в цей ідеальний світ. І найцікавіше не тому, що світ реально змінився, а тому, що змінився спосіб його демонстрації. І тоді з'являється Threads. Threads – це нова соціальна мережа від Meta, компанія, яка володіє Інстаграмом, Фейсбуком. І Threads тепер позиціонується як альтернатива Twitter. Ідея Threads проста. Це в першу чергу не про картинки, це про текст та про думку. У Threads ти можеш писати короткі або довгі пости, додавати фото, відео, посилання, вступати в публічні дискусії, робити репости. Але головна різниця глибша. Інстаграм – це як ти виглядаєш, Threads – це що ти думаєш. Піклуватися про себе стало набагато простіше. Платформа Whisper створена для жінок, щоб допомогти легко і швидко досягти фітнес-цілей. Whisper допомагає розвивати себе без гонитви за чужими стандартами. Вона створює персональні плани тренувань, харчування та медитації, щоб ви бачили справжні зміни у зовнішності, енергії і самопочутті. Залишаю посилання в описі під відео. Переходьте прямо зараз та спробуйте безкоштовно. А для тих, хто вже користується платформою, зараз діють знижки до 70% на Whisper Pro. Алгоритми Threads тішать людей набагато більше, ніж вибагливий Інстаграм. Тут твої пости злітають, тебе бачать, ти отримуєш увагу, ти отримуєш унікальну можливість читати звичайні історії звичайних людей, буквально про все на світі. Замість ідеальних картинок ти бачиш побутові кумедні реалії життя, якийсь відвертий треш інколи, чесні відгуки на товари чи заклади. Та дізнаєшся новини від очевидців у реальному часі. Чому ж Threads так зайшов людям і в чому полягає його феномен? Ну, по-перше, швидкість новин вища за медіа. Новини в Threads з'являються швидше, ніж у будь-яких телеграм-каналах, YouTube чи де-інде. Адже інформація йде прямо з місця подій від перших осіб. Тут у людей є реальна можливість спілкуватися з відомими блогерами та публічними особами. У Threads зірки набагато охочіше вступають у діалоги, пишуть коментарі під рандомними постами та відповідають на запитання. Я, до речі, також відповідаю в Threads абсолютно рандомним людям, можу написати якийсь коментар. Реальна взаємодопомога за один крок. Коли людина щиро ділиться проблемою і пост залітає, допомога знаходиться миттєво. Це може бути будь-що. Перевезення, порятунок знайденої тварини. Наприклад, я пам'ятаю пост, коли жінка шукала для своєї доньки випускну сукню.
І там було безліч коментарів під її постом жінок, які готові були безкоштовно віддати свої сукні. І таких прикладів дуже багато. Але негативний момент, що деякі можуть це використовувати для шахрайства. Тому потрібно бути обачнішими. Тред став кращим за сайти знайомств. Люди або прямо публікують конкретний запит на пошук пари, або нативно знайомляться там в дискусіях десь під постами. Я впевнена, що вже існують реальні історії пар, які одружилися після того, як вони познайомилися в Threads. Також ця соціальна мережа стала зброєю масового кенселінгу. Контент тут стає настільки вірусним, що Threads ком'юніті може вмить знищити репутацію бренду, закладу чи публічної людини. Сьогодні культура кенселінгу розвинута як ніколи, і Threads – її головний інструмент. Threads – хвилю народного обурення зупинити неможливо. Там все розлітається, там всі роблять репости. Через чутливість алгоритмів Threads іноді влаштовує користувачам справжні психологічні випробування. Оскільки я дуже чутлива до тем жорстокості з тваринами, я намагаюся оминати такі пости. Але інколи, якщо щось прочитала, то алгоритм вже мені підсовує схоже. І я пам'ятаю, як я спочатку бачила історію про українця, який прилетів на відпочинок на Гаваї і почав кидати камінням у тюленя монаха. Потім я вже бачу іншу новину про чоловіка, який у Польщі, я в шоці просто, виловив зі ставка 20-річного сома, що був місцевою знаменитістю, і він був під захистом. І я вже така думаю, боже, скільки можна цих жахливих новин про тварин. Але тут мені Threads видав ще гіршу новину, ще жахливіший кейс, який став теж, мабуть, вірусним. Мережу підірвав уривок з інтерв'ю однієї жінки. Я, якщо чесно, про неї почула вперше і краще б не чула. Вона з абсолютною посмішкою та цинізмом розповідала про епізод зі свого дитинства, як вона прив'язувала петарди до котів. Посіла на заборах і на деревах, там головою вниз, кидала котів через так кришу і бігла, їх там ловила, або петарди прив'язували до хвостів котячих. Ну такий шибеник був. Люди були в шоці. І я сама переслуховувала цей шматок відео кілька разів, бо просто не вірила своїм вухам. Я думала, можливо, мені почулося, можливо, я щось не так зрозуміла. Але ні. Коли у людини немає емпатії, це психіатричне порушення, антисоціальний розлад. Чи, простіше кажучи, психопатія. Слухати це було, фізично боляче, адже в мене самої є 2 коти, яких я просто обожнюю. Я взагалі всіх тварин обожнюю, але до котів в мене особлива любов. І також я пам'ятаю, в дитинстві я колись випадково наступила коліном на звичайну новорічну хлопавку. І я отримала просто величезний опік на все коліно. А петарда – це в рази небезпечніша і потужніша штука. То і взагалі уявити, що це робили з живими тваринами, та ще й сміятися з цього через роки – це якась просто невимовна жорстокість. Після того, як це відео завірусилося в Threads, суспільство вибухнуло. Люди масово почали вимагати від компаній та брендів негайно припинити з нею будь-яку співпрацю та повністю прибрати її з публічного простору. Будемо відвертими. Іноді культура кенселінгу – це, too much. У людей можуть бути, а вже ж, різні погляди, там якісь помилки в минулому, вчинки, якими вони не пишаються. Кожна людина має право на помилку. Але у ситуації з цією жінкою реакція суспільства в Threads є цілком зрозумілою та виправданою. Тому що сміятися, розповідаючи про катування тварин, це просто за межею людського. Тож кенселінг буває різним. Інколи він несправедливий, але в таких кейсах Threads доводить, що він є ефективним інструментом самоочищення суспільства від тотальної жорстокості. Також мене дивують люди, які підтримують, якось виправдовують цю жінку. Що я можу сказати? Це такі самі люди. І шокує тільки те, що їх достатньо багато. Це говорить про те, що суспільство хворе і що просто небезпечно жити в цьому світі, коли так багато таких людей, у яких немає емпатії. Це дуже страшно. І деякі люди пишуть, мов, вона вже вибачилась, а що іще зробити? Якщо ви хочете мою думку, що вона б мала зробити в такій ситуації. Ситуація страшна, але вибачення тут ніяк не допоможуть. Це те саме, що вибачитися, що ти знущався над людьми колись.
Ну до чого тут вибачення? Що ця жінка мала б зробити, що є самим адекватним? Це звернутися до психіатра і сказати людям, що я обстежую свою психіку, що я буду під наглядом спеціалістів, лікарів, що я не буду становити загрози для інших людей, для живих істот, для тварин, для дітей. І так, що у мене є певні проблеми, і це буде лікуватися та коригуватися якось. Так, а вже ж вона може сказати, що і прикро. Так, бувають такі розлади, це жахливо. Що ти тут зробиш? Ну так, є хворі люди. Але якщо цього усвідомлення немає, і людина думає, що все ок, і навіть не розуміє, в чому проблема, ну, це вже гірше. Незважаючи на всі свої переваги, Threads насправді може бути значно більш небезпечною соціальною мережею, ніж здається на перший погляд. На власному досвіді я помітила цікаву річ. Він затягує навіть сильніше, ніж Інстаграм. В Інстаграм ти переважно взаємодієш з візуалом. Там красиві фото, відео, стрічка, яку можна швидко перегортати. Це теж може бути залежністю, але вона більш поверхнева і часто має природну межу. Бо очі в тебе втомлюються, увага розсіюється, і ти все одно виходиш звідти. У Threads все інакше. Тут ти читаєш текст, а текст – це завжди зміст, сенс, думка і найважливіше – емоція. Один пост може зачепити, викликати злість, підтримку, тривогу, сміх або навіть внутрішній конфлікт. І саме це робить платформу настільки затягуючою. Ти не просто гортаєш, ти реагуєш. А кожна реакція тримає тебе всередині ще довше. У результаті ти можеш проводити тут набагато більше часу, ніж в Інстаграм. Особливо, якщо активно включаєшся в дискусії, сперечаєшся, відповідаєш, доводиш свою думку. Це вже не пасивне споживання контенту, це емоційна участь. А емоційна участь завжди забирає більше твого ресурсу. І саме тут криється ще одна проблема. Алгоритм Threads дуже швидко зчитує твої реакції і моментально формує навколо тебе інформаційну бульбашку. І ти майже не помічаєш, як опиняєшся в дуже вузькій реальності, де тобі постійно підсовують те, на що ти вже реагувала. Це от як той приклад з цією жінкою, яка знущалася над тваринами. Я про це почитала, послухала і все, я вже про це думаю. Мені вже багато постів показує Threads про цей випадок. Зараз я з вами про це говорю. І так з усіма людьми. Якщо це легкий, поверхневий або навіть тупий контент, ти поступово починаєш занурюватися в цю ж логіку мислення. Тож тут дуже легко деградувати. І якщо це тривожні новини, конфлікти, трагедії, нескінченне ниття або агресія, то твоя картина світу дуже швидко стає похмурою і викривленою. З'являється відчуття, ніби світ навколо значно гірший, ніж він є насправді. Ніби всюди хаос, небезпека і безнадія. І ще один дуже важливий аспект. У Threads дуже легко стати вірусним, навіть випадково. Один невдалий або дивний коментар може раптово розлетітися і привернути масову увагу. Але проблема в тому, що ця увага не завжди позитивна. Наприклад, для людей, які не є публічними блогерами і не мають емоційного захисту до хейту, в них немає імунітету, така випадкова популярність може стати серйозним стресом для них. Це може бути досвід, до якого людина просто не готова психологічно. І саме тому Threads – це не просто ще одна соціальна мережа, це середовище, яке дуже швидко формує емоційний стан, сприйняття реальності і навіть рівень внутрішнього ресурсу людини. Threads дав те, чого так бракувало – справжніх людей замість ідеальних картинок. Також круто, бо тут від звичайного поста до реальної справи часто один крок, але треба розуміти, що це супертоксичне середовище, якщо алгоритм затягне тебе в пастку негативу. Тож, друзі, напишіть свою думку з приводу Threads. Чи проводите ви час в цій соціальній мережі? І що вам більше подобається – Threads або Instagram? І якщо вам це відео сподобалось, підтримайте його лайком, а ми з вами скоро побачимось в нових відео. До зустрічі!